з новим роком, з добрим роком, що ступив широким кроком на поріг у вашу хату, і веселу, і багату. Новорічні вам вітання і найкращі побажання, щоб були завжди здорові, жили в радості і любові, щоб гарно вам велося, все задумане збулося. Хай вас Бог благословить, в новім році хай щастить.